південь України. Група воїнів Сил спеціальних операцій збирається на черговий бойовий вихід. Завдання – розвідка району розташування противника. Район призначення між звільненим від росіян Херсоном і окупованою Голою пристанню. Каскад островів, найбільші з яких – Потьомкінський та Білогрудий. Ця ділянка стала полем протистояння груп спецпризначення. Тут триває особлива тиха війна, де ситуація змінюється щосекунди, а поняття фронт і тил надзвичайно розмиті. За кілька днів до того ж району збирається інша група бойових плавців. Завдання зухвале і ризиковане. Пройти по воді між островами, де ховається ворог, дістатися непідконтрольного узбережжя і прямо з води атакувати ділянку, на якій зафіксували активність противника. Трьохфутовий командир дає команду огонь, працює пулемет. Пулемет працює до того моменту, поки не стане. Тільки став пулемет, він дає команду пустой. Я валю пароход лево на борт. Тобто вот этот борт будет вверху, этот внизу. Максимально прижимаемся к палубе. Чули, парни? Да, плюс. Значит, дальше. Если мы разворачиваемся, работает ПКМ, ответки нету, все нормально, работает только ПКМ. Если по нам открывают ответку, тогда работают все. Занимаем места согласно. Мета завдання – нанесення вогневого ураження противнику, виявлення сил і засобів ворога, фіксація його реакцій та дій. Це річкова сіра зона. Ризик становить один лише шлях до точки виконання завдання. Ворог може чатувати на навколишніх берегах. Навіть пройшовши маршрут без перешкод, група опиниться у зоні ураження на відкритій ділянці води. Місце виконання завдання човен дістається без пригод. Свою роль відіграло вдале маскування і професійність човнярів. Ставши на визначене заздалегідь місце, воїни ССО починають роботу. Відпрацювавши по противнику, група швидко відходить з позиції. Поки ворог оговтується від нахабної атаки, катер пролітає над водою і лягає на курс до бази. Виконавши задачу, бойова група підрозділу Сил спеціальних операцій в повному складі, без втрат, повертається на контрольовану ділянку Дніпровського узбережжя, аби за кілька годин приступити до виконання нового завдання.